рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості, і сьогодні разом будемо готувати ось таке оригінальне печиво. Оскільки моє печиво буде із начинкою, то розпочну я саме з неї. На сковорідку я вже виклала невеличкий шматочок вершкового масла, додаю сюди порізані банани, ріжу я їх ось такими середніми шматочками, можна сказати, і додаю відразу цукор. Це на помірному вогні буду карамелізувати банани. Моя начинка готова, буквально пару хвилиночок я її готувала, і звичайно, що періодично треба перемішувати під час приготування. Залишу нехай поки що охолоне і буду готувати тісто. У мисці у мене вже злегка підтоплений маргарин. Дуже важливо, щоб продукти були всі кімнатної температури. Сюди ж відразу додаю сметану. Сметана в мене домашня, жирність сметани, в принципі, ніякого значення немає. Даю цукрову пудру. Перемішувати за допомогою міксеру. Я перемішала, особливо довго нічого збивати не потрібно. Буквально декілька хвилинок, щоб все об'єдналося, маса трішечки посвітлішала, і цього достатньо. До муки, обов'язково просіяної, я вже додала розпушувач, трішки перемішаю, буду додавати частинами у тісто. Буду замішувати тісто спочатку ложкою, а потім руками. Це тісто в результаті в мене вийшло дуже м'яке. Але при цьому до рук воно абсолютно не липне. І вкотре хочу нагадати, що кількість муки може бути різна, це залежить від багатьох факторів, тому краще орієнтуватися на консистенцію самого тіста. Далі тісто я прикладу у пакетик і на 30 хвилин відправлю до морозилки. Минуло 30 хвилин і тісто я вже приклала на робочу поверхню. Поверхню я злегка припорошила мукою, руки теж припорошую. І далі з тіста потрібно сформувати ковбаску. Потрібно поділити на частинки, на 8, на 9, на 10, як вийде. Приблизно однакові за розміром. Шматочок тіста буду розкочувати у продовгуватий пласт. Якщо потрібно, можна припорошити мукою. Розкочувати слід не надто тонко, ну ось приблизно ось така товщина тіста має бути. Далі на середину викладаю приблизно 1 чайну ложку начинки, вільні краї защепою. Ось так акуратно по столу прокатаю. А далі надаю печиво в форму банана. Ось так трішечки його вигинаючи. Печиво сформувала і буду відправляти випікатися. Духовка розігріта до температури 180 градусів, орієнтовно на 20 хвилин. Ось таке в результаті печиво у мене вийшло, ось як виглядає воно у розрізі, дуже ароматне, дуже смачне, готується абсолютно нескладно. Тому обов'язково приготуйте та спробуйте. Ну а в мене сьогодні все, і я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.